гарним був, черги стояли, квитків трудно було дістати. Таким пам'ятає кінотеатр «Жовтень» у часи його розквіту Олег Ангел. Колишній головний інженер кінотеатру «Космос», а зараз підсобний працівник у кінотеатрі імені Івана Франка. Чоловік провів екскурсію кінотеатром для журналістів «Житомир.Інфо». Спочатку ми йдемо до глядацької зали, де показували фільми. Всередині темно, бо лампи вже давно не працюють, та відчутно запах сирості. На підлозі та стінах пліснява через те, що кілька років протікає дах. У приміщенні стоять старі меблі, банери та новорічні прикраси. Також тут зберігають частини знаку «Я люблю Житомир». Раніше конструкція стояла на майдані Корольова. Декоративний великодній кошик, дерев'яний віз, стрічки та писанку, якими прикрашають Михайлівську. У глядацькій залі Олег Ангел згадує історію кінотеатру. Тут фільми демонстрували на 70-міліметрову та 35-міліметрову кіноплівки. Їх досі можна знайти у стінах кінотеатру. Військові крутили ось такі, ну, різні фільми. Просто, ви розумієте, тут апаратура була широкоформатна, там плівка 70 сантиметрів шириною, а обично така 35. Апаратура була універсальна, яка могла і таку плівку демонструвати, один кіноапарат, і таку. В основному фільми широкоформатні, вони дорогостоящі, їх мало виходило. У радянські часи з кінця 60-х тут демонстрували фільми, а у 2000-х роках кінотеатр здали в оренду. Тоді ж орендарі зробили ремонт у приміщенні, встановили нове обладнання та меблі. При Радянському Союзі, коли вже те кінообладнання, воно вже і морально остре, воно вже відпрацювало своє. І крісла свої вже були, які дерев'яні, розумієте? Тому тут воно все, ну, все вони це все зробили. І ось це 5 років виходить. Я знаю, що їм на 5 років дали. Ну, подивіться, то це вони працювали. Люди ходили в кіно, я ходив в кіно сюди. Коли вони працювали, цікаво, тоді вийшла знову звукова система, така Dolby, яка по каналам розкидує звук, ну, об'єм создає. А при радянській часи в широкоформатній апаратурі теж ця система була. Стояли динаміки по бокам на потолку, і коли такі громкі взриви йдуть, чи що, то воно такий об'єм создавало, такий широкоформатний, коли він тут демонструвався. А потім вже вийшла апаратура звукова для 35-міліметрової кіноплівки, і звук був чудовий тут. За словами Олега Ангела, далі строк оренди закінчився. Орендарі забрали усе обладнання, а частину меблів продали кінотеатру імені Івана Франка. У 2007 році кінотеатр закрили ніби через нерентабельність. А у червні 2009 року «Жовтень» дозволили використовувати для проведення виставок. Далі ми піднімаємося на другий поверх. Пробираємося до сходів через стелажі з речами, які продають у фоє кінотеатру. У довгому коридорі кілька дверей. Дві з них ведуть до кіноапаратної кімнати та виходу на дах. Дах, за словами чоловіка, вже давно почав гнити та тріскатися. Але частину, яка знаходиться над фоє колишнього кінотеатру, залатали. Олег Ангел пригадує, раніше з цього даху можна було побачити вікна обласного управління кінофікації. Це управління культури означало, друге займало управління кінофікації обласне, яке займалося кіно. Кіно по всій області. А в кожному районному центрі була своя дирекція кіносіті, яка вже по своєму району розвозила фільми автомобілями. Кіноапаратній майже нічого не залишилося. Окрім старих оголошень, постерів, кількох плівок, шафи з речами працівників та двох об'єктивів. Бачите, які широкі вікна в зал туди, де ми були. Вон екран, бачите? В принципі, нічого тут не залишилося. Ну, це залишилося, це управління, це устройство автоматизації, автоматично з одного на інший. Ти кнопочку нажав, занавіс сам відкрився, сам плавно потухло світло, а потім демонстрація, включився кіноапарат, треба переключитися на другий, автоматично переключився на другий. І серед речей – котушка з рекордами, які використовували для захисту плівки, коли її вставляли в апарат. Ось такі плівки приклеюються, а тут уже фільм починається. Для того, щоб фільм не портить сюжет фільму, оце заправляється в кіноапарат. Наматується на бобіни, воно ж
плівка штреться, царапається і все ж видно на екрані. Також ми побачили дві кіноплівки. 35-міліметрову з фільмом «Козирні тузи» 2006 року та 70-міліметрову з фільмом «Інтернаціонал» 1971 року. Звичайно, 35 міліметрів, ага. А ця 70, рази більше. А звукова, де? Да? Звукова, ось це магнітна. Оце магнітна, як на магнітофонній ленті. Бачиш коричневе? Ага. От, ну, на магнітній ленті там дві дорожки, а тут шість. Шість каналів записано. От. Ну, тут, наприклад, я вам розказую, я дивився фільм цей, там «Русське поле», де танк так їде, включається звук цьому динаміку, він так по всьому екрану широкому, екран 20 метрів шириною їде. Тут цей включається, цей, і чути, як звук цей за танком іде. Усі інші плівки з фільмами зберігаються в архіві. На третьому поверсі раніше були кабінети директора, його заступників та інших працівників. Від минулого залишилися таблички на дверях, столи та стільці, кіноафіші. На третьому поверсі функціонувала кінотехнічна кімната, де проводили навчання. Через те, що будівлю ніхто не ремонтує, вона поступово руйнується. Це особливо помітно на останньому поверсі. Одна зі стін почала суватися та розсипатися. Варто зауважити, що про реконструкцію кінотеатру «Жовтень» почали говорити ще з 2011 року. В будівлі пропонували створити кіноконцертний зал, дім культури, молодіжний арт-центр, але жодну з ідей не реалізували. А у 2020 році проєкт реконструкції кінотеатру виставили на громадське голосування. Але тоді житомиряни обрали ремонт нового бульвару. Тоді ж у мерії повідомили, що проєкт з реконструкції «Жовтня» поклали на полицю, допоки не знайдуть фінансування. Не пропускай важливі новини. Підписуйся на «Житомир.Інфо» у Телеграм. Оперативне інформування про головні події та дайджест цікавих новин щовечора. Спишемось. «Житомир.Інфо». Дізнавайся новини першим.